Бібліотечну родину дитячої книгозбірні у Смілі щодня поповнюють нові читачі, які вимушено покинули рідну домівку та тимчасово переїхали до міста. 12 квітня юних читайликів, котрі разом з родинами опинилися через війну в складних життєвих обставинах, запросили у бібліотеку. Ми всією душею, всім серцем хочемо, щоб саме в нашій дитячій книгозбірні, в нашому невеличкому місті Сміла, ви знайшли затишок, спокій, щоб на ваших личках якомога частіше сяяли посмішки, і ви завжди були нашими добрими друзями і активними відвідувачами. Залучивши усіх небайдужих для дітлахів, бібліотекарі організували справжню зустріч з казкою. Адже саме вона дарує радість і відпочинок малюкам, навчає їх бути добрими, щирими, мужніми, дружніми. Цього разу юні відвідувачі здійснили мандрівку до країни мрій. Там діти зустріли принцесу Рапунцель. Вона прагнула відшукати чарівні ліхтарики і потрапити на бал. Разом допомагали Рапунцель відбудовувати високий замок. Мур з імпровізованих цеглинок діти звели швидко, весело і організовано. Із задоволенням хлопчики та дівчатка впізнавали подруг Рапунцель, навчалися заплітати косу та танцювали. Допомогли відволікти дітлахів від важких думок і рухливі ігри. Також юні відвідувачі знайшли дорогу до фестивалю, на який мріяла потрапити красуня Рапунцель, роль якої майстерно виконала дитячий аніматор Олена Пономаренко. Гарний настрій, позитивні емоції та приємні хвилини спілкування – такий результат цікавої зустрічі у бібліотеці. Зважаючи на радість дітлахів, котрі у цей непростий час особливо потребують уваги і турботи, бібліотекарі Сміли вирішили зробити такі зустрічі традиційними і організовувати їх щотижня. Зараз до нашого міста приїжджає багато дітей разом зі своїми родинами, які змушені були залишити тимчасово свій рідний дім. І ми вирішили підтримати цих діток і започаткували в дитячій міській книгозбірні таку гарну акцію. Щотижня по вівторкам о 2-й годині дня до нас приходять дітки разом зі своїми батьками. Для них тут організовані будуть різні творчі заняття, майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми, письменниками, аніматорами, фотографами, психологами, людьми, які відкликуються з першого буквально поклику душі, серця, то для того, щоб прийти підтримати цих діток, зробити їхній день, хоч цей день, вівторок, більш насичений приємними подіями, подарувати їм щасливі посмішки, позитивні емоції. Ми надзвичайно вдячні всім нашим друзям, партнерам, які підтримують нашу ініціативу, які щовівторка не тільки раз, а хочуть і самі додають багато-багато різних таких цікавих ідей до нас приходити. І щоб це було традиційно, щоб дітки до нас приходили якомога більше, якомога частіше, користувалися нашим книжковим фондом, знаходили тут спокій та позитивні емоції. Також ми надзвичайно вдячні спонсорам, які теж підтримують цю чудову ініціативу зустрічі з нашими дітками. Минулого тижня наші юні відвідувачі отримували подарунки від майстрині, яка проводила майстер-клас Каріни Манько, керівника арт-студії «Долоньки». Вона задіяна в громадській організації, яка підтримує саме діток, вимушених залишити свій рідний дім. І вона вручила від цієї організації діткам такі солодощі. Також надзвичайно приємно було, що приватний підприємець, депутат міської ради Юрій Якович Кирдзинський долучився до нашої зустрічі і передав дітям солодощі, які вони з задоволенням всім прийняли і дякували. За сприяння виконавчого комітету Смілянської міської ради діти отримали в подарунок ще м'які іграшки та солодощі. Впевнена, що таке тепло, частинка тепла, частинка добра, вона буде з кожним разом ставати все більше і більше об'єднувати нас. І ми всі від щирого серця хочемо подарувати цим дітям добро,
радість, позитив. Хочемо, щоб вони були щасливі, щоб в нашій країні було мирне небо, перемога якомога скоріше прийшла на нашу землю, і ми всі були разом щасливі на вільній, незалежній країні.